слава Україні! Героям слава! Що ж, подякував за матч, чудовий матч, вийшов за окрасою, голи взагалі, за волю, за жадобу, який камбек, 4-1 програвали і виграти 7-4, взагалі другий тайм, це взагалі окраса, напевно, сьогоднішнього дню. Які взагалі ви можете сказати слова взагалі, я не знаю, що тут говорити, взагалі, чудова гра вийшла вашої команди. Я зараз роздягальні хлопців ще раз подякую, тому що я й попередньо дякував, вони дуже добре грали просто. Десь не вистачило попереду проти ЦСКА, могли претендувати хоча б на нічну. Ну, ми і заслужили нічну. А сьогодні всі вийшли просто, ну, жага була до перемоги. Загалом жага була не поступатися в кожному епізоді, що ми й виконали. Команда суперник дуже сильний. Остання гра взагалі завершилася з ними там розгромом 1-1, це ми програли. І сьогодні перед матчем за протягом тижня я просив хлопців зібратися на цю гру і просто віддати борг. Я не люблю, знаєте, йти там на зимові перерви, блін, і кому щось будь винним. Сьогодні ми його віддали і слава Богу. По грі, в принципі, гра рівна була, але ми дуже добре використовували свої моменти і щоразу карали суперника за недогляди позаду. Загалом більше виграли боротьби. Жовтих сьогодні дуже забагато, як для нашої команди, і навіть для червоні, це треба ще думати, як там грати в наступному матчі. А так, загалом, команді суперника подяка, ну і своїм, звісно, вони сьогодні герої, вони заслужили на цей результат. Дійсно, подякував за матч, дуже було чудово спостерігати, і, напевно, глядачі були в захваті. І бажаю вам успіхів в наступних матчах, продовжити в такому ж русі в наступних турнірах. Так, дякую.